Мої вітання. Випуск інформаційної програми «Час» на каналі М-Студіо. На календарі 3 квітня. В студії працює Вікторія Росул. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Проти реконструкції. Громада Закарпаття не хоче змінювати площу Народну. Потрібна переправа. Зайві кілометри. Селянський протест. Проти підприємства. Підбили підсумки. Нагальні проблеми Хущини. Генплан Ужгорода. Засекречений обласний центр Закарпаття. Флюорограф на колесах. За здорове життя. Фруктова пора. Як на Закарпатті вирощують фрукти. На засідання містобудівельної ради в Ужгороді, де обговорювали реконструкцію площі Народної, журналістів не допустили. Варто додати, там таки проголосували за реконструкцію площі, яку мистецтвознавці вважають довершеним архітектурним ансамблем. За проекти з реконструкції проголосувало 60% присутніх, однак ніякі протокольні дані так і не оприлюднили. Ірина Ващук продовжить тему. Наказ про затвердження типового положення про містобудівельні ради чітко визначає, що засідання рад повинні бути відкриті. Однак головний архітектор Закарпаття Микола Пігуляк публічно попросив покинути залу засідань журналістів, які прийшли довідатися про рішення щодо реконструкції площі Народної. Після тривалих дискусій журналісти були присутні на протокольній зйомці всього 15 хвилин. Потім усім довелося вийти за двері і очікувати результатів. Тож ми спитали ужгородців, чи потрібно на їх погляд щось змінювати на площі, на проект якої виділять майже 3 мільйони гривень. Більшість краян вважають проект черговим відмиванням коштів діючою владою. Можливо, відмивання буде очередне, а може і ні. Хто його знає? Поживемо, побачимо. Так, що це відмивання. Однозначно відмивання. У нас в Україні чайніше понадобиться. Засідання тривало близько 2 годин, і в результаті проект реконструкції площі Народної був прийнятий. Згоду на перепланування партеру дали працівники управління культури та архітектури ОДА, санепідемстанції, представники пожежних служб та інші особи. Думку фахівців не врахували. Але там є різні представники у містобудівну раду, входять від санепідстанції, ще від когось працівники відділу облдержадміністрації. Ну і вони хором проголосували 9 голосами за план Павлія. Ну, в результаті ряд архітекторів зараз подали заяву про вихід із містобудівної ради. Ну а для чого ця містобудівна рада декоративна, коли можна зібрати з кількох кабінетів, увести їх членами містобудівної ради, вони проголосують за будь-який проект більшістю і фахові всі оцінки і всі думки ні до чого. Більшість архітекторів були за облагородження площі, однак проти її реконструкції. А це дві різні речі. Іншими словами, на думку фахівців, перш за все потрібно зайнятися озелененням партеру та впорядкуванням паркувальної зони біля корпусу обласної державної адміністрації. Загальна думка фахівців була така, що, по-перше, треба не окремо розглядати площу цей партер, а взагалі весь мікрорайон з прилягаючими скверами, набережною і так далі, у комплексі все це розглянути. Ну, всі погодилися, що так і має бути. Другий найважливіший пункт – зберегти партер, тобто цей зелений прямокутник, тільки його доглядати, і на ньому розбити зелені насадження. За це були всі фахівці. Було таке двозначне формулювання – реконструкція та благоустрій. Значить, реконструкція – це реконструкція, благоустрій – це посадити кущики і пограбати сміття і травичку поливати. Так, за благоустрій – всі. І знову-таки всі проти реконструкції. Зараз усі документи в термін до 5 днів передадуть на підпис до управлінців. Однак час початку робіт з реконструкції площі Народної та протоколи голосування поки невідомі. Адміністрації потрібно ремонтувати дороги, а не займатися авантюрним проектом реконструкції площі Народної. Про це заявив голова обласної ради Іван Балога. У відповідь на наміри реконструювати площу перед адміністративною спорудою в обласному центрі. Додав, виступає категорично проти ідеї реконструкції та забудови площі Народної в Ужгороді і вважає, що головна площа області має зберегти той цілісний вигляд, який проєктував чеський архітектор Крупка. Тим більше, що історики, архітектори, мистецтвознавці заявляють про недоцільність і згубність перебудови площі. На минулій сесії обласної ради, нагадаю, депутати не підтримали ініціативу обласної адміністрації щодо виділення коштів на реконструкції площі Народної. Голова обласної ради заявив, що сьогодні на Закарпатті бракує грошей на ремонт доріг. Щороку в селах через нестачу фінансування під виглядом реорганізації закривають школи, а тепер із обласного бюджету пропонують виділити 3 мільйони гривень на незрозумілу реконструкцію площі Народної. Громада Закарпаття таких підходів не сприймає, тим більше до обласної ради як представницького органу не надходило жодного звернення від громад із пропозиціями щодо реконструкції площі. Голова обласної ради пропонує зберегти площу Народну в теперішньому вигляді і висловив готовність організувати фінансування за рахунок спонсорів для озеленення площі Народної.
У Жукові Мукачівського району селяни протестують. Кажуть, не хочуть на території їхнього села скотобійні. Зібрали навіть сільські збори. Чому, Олександр Поліщук знає більше. Поруч із селом Жуково на території колишньої колгоспної ферми розташувалось приватне підприємство, яке займається переробкою м'яса. Господарству потрібно розвиватись, і власники звернулись до сільської ради із проханням надати дозвіл на підготовку необхідних документів для побудови на території підприємства скотобійні. Плануємо збудувати сучасну бойню європейського рівня, яка буде відповідати всім стандартам згідно чинного законодавства. Значить, відходи будуть перероблятися екологічно чисто. Виконком умив руки, передавши заяву підприємців на розгляд сесії сільради. На сесії депутати не дійшли згоди, вирішивши скликати збори селян. В неділю у нас відбулися збори селян, на яких було присутньо 98 чоловік. І збори селян винесли рішення відповідне. Значить, люди всі занепокоєні станом, екологічним станом, забрудненням навколишнього середовища. І вирішили відмовити у наданні такого дозволу для будівництва бойні в селі. У Жукові менше 200 дворогосподарств. І така явка на збори – велика цифра. Селяни занепокоєні через безпосередню близькість підприємства до людських дворів. Кажуть, бояться, що скотобійня принесе тільки шкоду природі і людям, переконані жителі. Бойня зв'язана, скажімо так, це такий вид переробки продукції сільськогосподарської тваринної, що вона зв'язана з цілим рядом негативних факторів. Ну, починаючи з крові, з тих нечистот, які в результаті забою худоби образуються, з їх утилізацією, тобто кістки, роги, копита і тому подібне, і обробкою, скажімо, того всього хімпрепаратами. Селяни впевнені, що підприємці, встановлюючи бійню, зроблять все можливе, щоб зекономити. Вкладувати в дорогостоюючу технологію він не буде. Він буде старатися зробити видимість цього, а зробити як попроще. Ну так, як, наприклад, вже є якісь там ємкості в нього, але він так же іначе напряму спускає сюди нечистоти в канал. Люди проти того, щоб підприємство перетворилося на м'ясокомбінат. Чи дослухаються бізнесмени до їх думки, покаже час. Більше про селянські протести у підсумковій програмі «7 днів» від інших тем. В обласному центрі в середу зібрались члени вже оновленого виконавчого комітету в Ужгороді. Говорили про продаж пива і алкогольних напоїв та розміщення реклами. Як проходило засідання, Мар'яна Мартин розповість більше. На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради обговорювали питання щодо продажу алкогольних напоїв поряд із навчальними закладами. Розглянути можливість запровадження обмеження продажу алкогольних напоїв та пива поблизу навчальних закладів міста Ужгород протягом часу, який відбувається навчання у цих закладах, шляхом встановлення можливості продажу цих напоїв лише у встановлений період доби. До членів виконкому з проханням заборонити продаж алкоголю до 18-ї години в одному із кафе, розташованому поблизу лінгвістичної гімназії, звернувся народний депутат. Адже трапляються непоодинокі випадки алкогольного отруєння неповнолітніх. Це не одинокі факти, оті, які звернулися і самі викладачі, і школи, і громадяни про своїх дітей. У нас були і випадки, коли зафіксовані діти попадали у лікарню з алкогольним отруєнням. Як виявляється, до представників міської ради вже неодноразово надходили звернення припинити діяльність деяких кафе поблизу шкіл. Адже діти прогулюють уроки і нерідко старшокласники розпивають пиво. Володимир Чубірко зауважив, це питання слід негайно вирішити. Є пропозиція така – включити в проект рішення цього безалкогольних напоїв та пива до 18-ї години. Тоді буде чітко. Да, без алкогольних напоїв. Ліцензії вони не отримують, а пиво до 18-ї години пробувати це питання торгово буде контролювати. А також підтримую пропозицію Даніла Сергія про те, що треба вивчити все питання в комплексі і ті тераси, які є сьогодні на набережі, з іншого боку, і навколо тих інших навчальних закладів, на всі таке ж саме обмеження ввести. Відтак, члени виконкому вирішили на наступне засідання підготувати проект рішення. З проханням продовжити цілодобовий режим роботи звернулись до членів виконкому власники кафе «Авеню» та «Будапешт». Проти такого рішення виступив новий член виконавчого комітету Євген Калитич, начальник МВУ МВС в Ужгороді. У 2011 році там було скоєно вбивство.
Ви пропонуєте зняти на довершення? Я відмовити, я пропоную відмовити, так. Аргументував своє рішення пан Євген тим, що в районах розміщення цих кафе-барів надто неспокійно. Як не дивно, зауваження новопризначеного члена виконкому підтримали всі присутні. Відтак, в наданні дозволу на цілодобовий режим роботи в Будапешті та Авеню відмовлено. Як завжди, на порядку денному було й рекламне питання. Однак рішення так і не розглянули. Адже на адресу міської ради надійшло колективне звернення жителів району, де планують розміщення рекламних щитів. Питання відправили на довивчення. Адже для того, щоб рішення оформити грамотно, тобто рекламу встановити і жителів заспокоїти, певно потрібен час. Нагадаю, на сесії Ужгородської міської ради, що відбулось 29 березня, міський голова Віктор Погорєлов клопотав про скорочення кількісного складу виконавчого комітету. Відтак, згідно з рішенням сесії, з виконкому виключили трьох членів – Маргариту Мощак, Олександра Волосенського та Надію Холодняк. На питання про причину виключення саме цих осіб зі складу виконкому, які, варто зауважити, не належали до провладної більшості, міський голова зауважив, що вони заважають згуртованій роботі комітету. Маргарита Мощак, яка потрапила в перелік так званих вигнань, каже, рішенню зовсім не здивувалась, воно було передбачуваним. Я особисто Волосянський, ми були дуже незручні, для, зокрема для мера. Мене абсолютно не здивувало, що мер винес це питання з голосу на сесії. Це такий з боку нього тонкий шаг. У складі виконкому Маргарита Мощак, каже, як і двоє інших виключених членів, намагались захищати інтереси громади та були в опозиції до влади. Причини виключення з комітету вважає особистими. Насправді, ми вдвоє абсолютно не впливали на рішення більшості виконкомі. І, звісно, це все зробилося просто для зручності. Ну, може, людина в віці, їй не хочеться псувати нерви собі. Просто і вислуховувати правду, то, що я і Волосянський, зокрема, говорили йому в очі. Загалом рішенням сесії виконком покинули четверо осіб, троє за рішенням провладної більшості на сесії міської ради. Один представник за власним бажанням. І від обласного центру Закарпаття до його найвіддаленіших куточків – Водиця, що на Рахівщині розташована на двох берегах річки Апшиця. Поділений навпіл населений пункт має тільки один міст. Аби потрапити з однієї частини села в іншу, людям доводиться долати чимало зайвих кілометрів. Наразі, аби переходити з одного боку на інший, завезли армійський розбірний міст. Та він і дотепер не складений. Про небезпеку переправи з берега лівого до берега правого – Юрій Павлишинець далі. Єдиний міст, що з'єднує дві частини населеного пункту, розташований не посередині, як це буває зазвичай, а у верхньому кінці села. Враховуючи протяжність затиснутої між горами Водиці, стає зрозуміло, що для більшості жителів потрапити з однієї частини села в іншу – проблема. Жителям незручно об'їжджати, аж зараз звідси, де я близько до кілометра виїхати вверх, щоб проїхати через міст, який за Черзівську обчисті, і доїхати до своїх дворосподарств. Один міст – це не тільки незручно, а й небезпечно. Після паводків 2001 та 2008 років опори мосту підмило настільки, що рух по ньому обмежили. Знадобилося 2 роки на ремонт та укріплення переправи, щоб відновити звичне сполучення в селі. На випадок руйнування основного – село завезли армійський розбірний міст. Конструкція заведена десь 2005 рік. Просто він... Є всі необхідні документи щодо їх отримання, але, на жаль, немає зробленої кошторисної документації щодо будівництва та встановлення мосту через річку Апшиця, яка би дуже спростила і допомогла людям. Металеві конструкції знаходяться нижче від центрального мосту на 2 кілометри. Тут і місця для переправи достатньо, і надійні береги. Оптимальні умови для монтажу. Проблема тільки у відсутності спеціалістів та грошей, адже змонтувати міст – одне, а зробити дорогу до нього – зовсім інше. Ми попередньо вивчали питання, саме встановлення роботи підготовчі і завершення до введення в експлуатацію. Десь до 1 мільйон гривень було фінансування, але, на жаль, коштів таких в бюджеті немає, як районному, так і місцевому. Сільський голова каже, головне – розпочати роботи з монтажу, а вже громада села власними силами робитиме все інше. Ми будемо працювати з населенням, щоб долучити їх до даної справи, тому що це вкрай необхідно і покращить ситуацію щодо вирішення сполучення між двома берегами, які правим і лівим річки Апшиця.
Новий міст в селі вирішить чимало проблем, каже Іван Ватрала. Людям буде простіше пересуватися в межах села, дітям ходити до школи, а туристам дістатися до місць відпочинку. Але чи зведуть новий міст тепер, чи чекатимуть руйнації старого, залишається тільки гадати. Мирні зібрання – це ознака демократії. Правда, в Україні чомусь так не вважають. Усе частіше мирні зібрання перетворюються на поле для застосування силових методів. Про результати моніторингу незалежними спостерігачами, позицію чиновників, правоохоронців, суду на право громадян мирно протестувати – дивіться у наступному сюжеті. У Європі мирні зібрання – ознака демократії. В Україні – загроза діючому режиму. Так думають чиновники, тому й намагаються їх обмежити, хто як може. Найсвіжіший для Закарпаття приклад – мирний протест 15 березня. Спостерігачі Закарпатського громадського центру стверджують, доказів, що перенаправлення колони було незаконним, більш ніж достатньо. Це повертає Ужгород до 2010-го, коли мирні зібрання були обмежені виконавчим комітетом. Як не дивно, порадувала судова гілка влади. То Закарпаття можна в порівнянні з іншими регіонами України, хоча таких інших регіонів теж, на щастя, небагато, похвалити, тому що нуль судових заборон за 2012 рік, нуль судових заборон за 2011 рік. Явних порушень прав громадян міліція не виявила. Однак і сприяння відносне. Правоохоронці кажуть, діють згідно з буквою закону. Суд радить не забувати про його дух, адже не всі чинні акти служать демократії. Де юре указ президії Верховної Ради 1988 року, він діє як перехідний, оскільки в нас іншого такого закону немає, який би регулював ці питання, але разом із тим говорить про те, що він зовсім не підлягає застосуванню в тій частині, оскільки він налаштований на дозвільний порядок проведення мітингів і демонстрацій. Проблемою вважають і перевищення повноважень органами місцевого самоврядування. Влада Ужгорода, Рахова та Сваляви не нехтує видачею сумнівних рішень. Такі акти, по суті, обмежують право на зібрання, а саме їх час – місце, формуючи антидемократичну дозвільну систему. Місцеві органи влади якось цю сферу регулювати. Повторю, що вони є антиконституційними просто тому, що місцеві органи влади не є законодавчими органами. Активісти наголошують, право, надане Конституцією, може бути реалізоване навіть попри тиск. Більшості протестів не перешкоджають, якщо організатори, бодай трохи, знаються на законі. Тому громадська ініціатива невдовзі розпочне курс навчань для спостерігачів. Щодо вже виявлених порушень з боку органів самоврядування, дали час на їх усунення. Інакше будуть звертатись до прокуратури та суду. На Хущині обговорювали соціально-економічний та культурний розвиток сільрайону. Звернули увагу на брак фінансування та необхідні для сіл об'єкти соціальної сфери. Подробиці у наступному сюжеті. Розпочали з обговорення актуальних питань нижнього селища. Завідувачка місцевого ДНЗ розповіла, що за останній час у закладі замінили вікна, оновили дитячий майданчик, а також частково поміняли меблі. Розповіла і про проблеми. Це у нас каналізація, це у нас реконструкція даху. І якби це було, то далі вже наслідуючі роки ми б другі проблеми показували. Але це сама головна проблема. Що стосується медицини на селі, вона залишає бажати кращого. Проблеми саме такі серйозні по оснащенню. На першому плані більше питання – це кардіограф, якщо хтось той, і автотранспорт. Про досягнення села розповів голова Хуської районної ради. У кінцевому результаті дуже багато почалося в селі робити за рахунок лонгомаю, за рахунок громадської організації, коли ці люди прийшли, дякуючи їм, збережений садочок сьогодні в селі. У нас садочок розпадався так, як у інших селах. Отоплення і тому подібне. Дякуючи цій громадській організації, збережений будинок культури на той час був. Виділяють кошти із районного бюджету. Торік вдалося відремонтувати приміщення школи мистецтв, яку відвідують діти з трьох сіл району. Також оновили дах будинку культури на суму близько 700 тисяч гривень. Посприяли цьому громадська організація з тодішнім головою Олександром Липчеєм. Приватні підприємці теж вносять свою лепту у розвиток села, адже наповнюють місцевий бюджет. Якщо є село, хоче знаходити кошти у своєму селі, у своєму бюджеті, то є можливість допомагати йому з району співфінансувати, чи з обласного бюджету, чи з державного.
На прикладі Копешнева депутати побачили, що громада потребує підтримки і допомоги. У цьому селі є потреба в ще одному дитсадку, адже тут чимало багатодітних родин. Приміщення, де б міг бути заклад, є, проте тут треба якнайшвидше перекрити дах. Щодо Копешнівської школи, то тут слід облаштувати внутрішні вбиральні. Цьогорічного бюджету на все не вистачить. Говорили і про стан та перспективи збереження твердих побутових відходів на території Хущини. Якщо б у нас були полігони, був би полігон хоча б один, ми б могли тоді наладити відповідний організований збір відходів по кожному населеному пункту і працювати в цьому напрямку. На жаль, по сьогоднішній день ми ще це питання не вирішили. А це одне із самих основних наших завдань і як депутатського, так і безпосередньо громадян, які тут живуть у нас в районі. Дмитро Маді каже, що земельні ділянки під полігон вже знайшли. Вони відповідають всім вимогам. Проте є одне але. Проблема основна в тому, коли ми починаємо вже опрацьовувати той або інший, ту або іншу ділянку. Це громадські слухання. Громадські слухання, які на сьогоднішній день законодавство ставить одним із важливих, коли починаємо опрацьовувати, чому тут, а не там, або тут, або там, населений пункт зразу каже, що а давайте чому. Ми за, щоб той полігон був, але не якого нашого населеного пункту, або яка не в нашому селі. Наприкінці підбили підсумки зустрічі. Бачите, депутати бачили, за що голосують, на що виділяють кошти, як ідуть роботи в тому чи іншому населеному пункті. І мають вже не в сесійному залі враження, і тільки на листочку декотрі депутати, може, того і не читають деколи. А тут просто бачили наяву, що куди вони, за що вони піднімали руки, за що треба десь проголосувати. На Закарпатті більше сотні тисяч безробітних. Незадовільним залишається і розмір середньої заробітної плати. Нині вона становить трохи більше 2000 гривень щодо загальнодержавних реалій. Офіційно Україна заявляє про 8% безробітних, в той час як Європа фіксує на 4% більше. Наразі мова навіть не йде про мільйони заробітчан, які шукають кращого життя за кордоном та поповнюють гаманці тих, хто залишився на батьківщині. Про засідання виконавчого комітету в Ужгороді, селянські протести, обмеження прав журналістів та громадян ми вже говорили у другій половині програми. Час дивіться про таке. Генплан Ужгорода – засекречений обласний центр Закарпаття. Флюорограф на колесах – за здорове життя. Фруктова пора – як на Закарпатті вирощують фрукти. Генеральний план міст для більшості закарпатців наразі засекречена інформація. Чи правомірно місцева влада приховує матеріали генпланів і чому важливо, аби про генплани знали жителі? Ірина Ващук продовжить. Секретність справ щодо генпланів усіх міст області обурює громадськість, бо саме від них залежить, яке буде їх місто через рік та багато наступних. Місцева влада багатьох населених пунктів не надає жодної інформації мешканцям про планування житлових територій. Тому знати стан екології, забезпечення оборони, благоустрою, озеленення чи забудови закарпатці не мають можливості. Саме генеральний план показує, як зміниться наше місто через 5-10 років, що буде на місці зеленої зони, як будуть проходити перші черги забудови. Тобто, як ми, як громада, розпоряджаємося наданим нам майном, ресурсами, комунальним майном. От, за наші гроші це розробляється документ, бо його розробка оплачується з бюджетних коштів. Після вступу в дію закону України про доступ до публічної інформації, ось уже 2 роки генеральні плани забудови міст повинні бути відкриті для громади. Однак поки закон відверто ігнорують і не виконують, зазначили на засіданні. На сьогодні найгірша ситуація із генпланом обласного центру. Він так званий секретний файл міської ради, який обіцяють оприлюднити вже кілька місяців. Єдиний доступний документ міського планування у Мукачеві, що буде завершений і відкритий громаді до кінця 2020 року, дізналися громадські активісти. В місті Ужгороді закінчилось громадське обговорення генерального плану міста Ужгород. Воно закінчилось на початку березня, 8 березня, і тривало місяць. От, за підсумком обговорення громадського, нічого не ясно. При цьому ми під час обговорення також зверталися з таким самим запитом, виходячи з того, що
Минулого року нам не надали інформацію, тому що сказали, що це для службового користування. Доповідачі також зазначили, що міські ради перекидають відповідальність на держадміністрації. Мовляв, генеральний план знаходиться у них, і навіть головні архітектори не мають до нього доступу. За словами членів громадських центрів, здебільшого депутати, які ухвалили генплан, не мали змоги ознайомитися із матеріалами проекту планування власного міста. А відсутність доступу до інформації – це порушення демократії. На Закарпатті найрентабельніше в Україні молоко. Загалом прибутковість молочного виробництва в нашій державі знизилась на 87%. За підсумками минулого року воно стало збитковим в 11 областях, серед яких лідирують Чернівецька, Дніпропетровська та Одеська. Зменшення рентабельності пов'язане зі зростанням цін на корми і зниженням закупівельних цін. Найвищу прибутковість мали підприємства Закарпатської області, які торік продемонстрували рентабельність близько 40%. За рахунок сезонності ціни на молоко поки знаходяться на досить високому рівні. Туберкульоз – одна з найбільш небезпечних хвороб, яка в Україні набрала розмірів епідемії. Наразі найбільш ефективною боротьбою з сухотами вважають саме профілактику. Цього разу лікарі до цього залучили навіть церкву. Пан Шандор проходить флюорографію регулярно. Каже, колись виявити туберкульоз було не так легко, як тепер. Та й люди цим особливо не переймались. Через необачність втрату відчули і в його родині. Моя мама колись хворіла туберкульозом. І я думаю, що краще себе перевірити. Я вже не молодий чоловік, так сказати. Цього разу замість звичного походу в поліклініку скористався послугами пересувного флюорографа. Щоб йти кудись бігати у поліклініки, коли тут зразу можна це зробити. І при тому безкоштовно. Не треба йти по поліклінікам, не треба тратити час. Це дуже зручно. Загалом за минулий тиждень пересувний флюорограф працював у 8 точках обласного центру. Акція проходила масштабно. По всій Україні міні-лабораторії на колесах працювали у найбільш людних місцях. На Закарпатті, як у краї релігійному, долучили церкву. Саме поблизу храмів ужгородці мали змогу перевірити своє здоров'я. Дуже розумно. Тут велике скупчення людей. І можна одразу визначити, хворий чи не хворий, здоровий чи... Церковні служителі, в свою чергу, не втомлюються звертати увагу вірників на медичний фургончик. Звертаємося, звичайно, що людина повинна звертати свою увагу на стан свій здоров'я, бо Господь Бог так само оздоровлював духовне лікування у храмі, а на тілесне, звичайно, щоб люди звернулися до тілесного лікаря, до лікарні і, звичайно, полікували, стежили за своїм здоров'ям. Отець Юрій каже, проповіді на медичні теми – вже свого роду традиція. Медики навіть провели спеціальні заходи – навчання для тих, хто може вплинути на свідомість населення і спонукати до обстеження. Пройшли певні навчання священнослужителів і вчителів і певної категорії людей, які працюють з великою кількістю людей і мають вплив. Значить, священників навчали, як треба пояснити людям про перші ознаки хвороби, як треба прикликати людей на профілактичні огляди. Виявлено вже декілька випадків, серйозних випадків патології легенів. Кажуть, пересувний флюорограф – ще один спосіб заохотити до обстеження, адже кількість тих, хто ним нехтує, катастрофічно зростає. Дуже багато людей не обстежуються, вони думають, що якщо вони соціально благополучні, значить їх ця проблема не торкається, але ця проблема торкається всіх жителів міста, як і України в цілому. Туберкульоз не бояться називати епідемією, яку втім можна подолати. Недуга виліковна, діагностика не складна. Але через неуважність до свого організму кожну хвилину від цієї недуги у світі помирає одна людина. На Закарпатті залізниця переходить на іменні квитки. З 6 квітня оформлення проїзних документів на поїздку залізничним транспортом здійснюватимуть за новими правилами. У білет записуватимуть прізвище та імена пасажирів. Документ, який засвідчує особу, необхідно буде пред'явити лише при посадці в поїзд. Щодо проїзних документів, придбаних за пільговими цінами, порядок їх продажу залишається незмінним. Документ, який підтверджує право на пільговий проїзд, необхідно пред'явити як при купівлі квитка, так і при посадці. При подорожі з дитиною до 14 років із собою потрібно мати проїзний документ та оригінал документа, який підтверджує вік дитини.
Для закарпатців праця на землі святе. Втім, для того, аби радіти щедрим врожаям восени, потрібно докласти чимало зусиль навесні. Про це знає кожен фермер. Наскільки врожайним обіцяє бути 2013-й на виноград та персики, дізнавалась Світлана Комлєва. 200 сортів винограду, 150 сортів персиків і майже 10 сортів хурми. Для того, аби майбутній врожай був рясний та смачний, садівник-виноградар зі стажем пан Іван за кожним кущем та деревцем доглядає, як за дитиною. Весна – особлива пора, каже фермер. Якщо в цей період не лінуватись, літо та осінь будуть щедрими на плоди. Треба зробити правильну обрізку. То, що не встигли внести добре вас за осені, там зимою, вноситься добре під дерева, обрізочка. І потім обробка от профілактична така обробка від хвороб і шкідників. То дуже важливі моменти. Вони потім впливають на врожайність, на початок уступу плодоношення дерева і так далі. Дуже важливий такий весняний період. Обрізка, добриво і профілактика від хвороб і морозів. Сріблясті дерева в саду зовсім не результат нічних заморозків. Такий колір має спеціальний розчин, яким пан Іван обробляє кожну рослину. При весняних перепадах температур робити це необхідно, каже садівник. Темний фон дерева притягує сонце, кора нагрівається, а потім вночі охолоджується. Від нагрівання і охолоджування кора на дереві лопається, потім туди усякі хвороби проникають, шкідники і так далі. Щоб такого все не стало, бордуська рідина і тут є великим, такий плюс великий. Більшість врожаю йде на продаж. Особливим попитом користуються і саджанці винограду. Деякі його сорти помандрували навіть до Америки, розповідає дружина пана Івана. Це вже готові саджанці, пророщені, в яких є корінь і є пагони, готові для посадки. Але спочатку ми їх садимо не в ґрунт, а в контейнери з землею. Значить, так проходять вони такий, скажімо, час довгий період, щоб він готовий вже був для того, щоб їх садити в землю. Для того, аби покупець не забув, який сорт винограду придбав, до кожної рослини господарі прикріплюють спеціальний ярлик із назвою. Самі ж можуть відрізнити один сорт від іншого за зовнішнім виглядом. Подарок Запоріжжя, Кеша, Аркадія, Русмол, Рузбол кишмишний, Єлена, ПЗСП-86. Є сорта, які навіть лише номерний знак, не мають ще назви. Міленіум – дуже хороший сорт. Розові можуть бути Денал, Оригінал, Кінг Рубі, Алий, Алий-2. Сині, Кудрянка, Страшинський, Пам'яті Журавля, Пам'яті Нігруля. Є новинки в нас, Хаджі Мурат. Попри примхливу погоду цього року, майбутній врожай буде не гірше попереднього, переконані господарі. Ми живемо у Закарпатті. Це найблагодарний край, який може бути на Україні. Та зима, люба зима, от навіть ця зима є показовою. Того року у Криму було мінус 36 градусів морозу, там в районі Одеси мінус 35, а у нас була саме така низька температура мінус 18. Тому віками наші прадіди, прапрадіди займалися садівництвом і виноградарством. Більше такого краю на Україні нема. Ми собі можемо дозволити любі сорта винограда, персики, хурму і інші культури, що не можуть дозволити собі на інших територіях України. Якщо за своїм господарством доглядати як належить, результат не забариться. За таким принципом вже не один десяток років живе виноградар-садівник пан Іван. Перші результати праці порадують зовсім скоро. Ранніми сортами винограду та персиками можна буде посмакувати уже в липні. На сам кінець бажаю гарних врожаїв і вам. Це була остання інформація на цю годину. У четвер журналісти М-студіо розкажуть про таке. Низькі зарплати і загальна статистика. Закарпаття на фоні України. Турботи хустян. Прийом міського голови. Пенсіонери проти перевізників. Скарги на владу. Таким було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. Заходьте на наш сайт і дізнавайтесь більше про життя області. Наразі прощаюся з вами. Гарної весни вам і всього найкращого.